Где Максим? Я Игорь. Я Андрей. Я Светлана. Я Елизавета. Я Виктория. Я Евгения. Я Анастасия. Я Дарья. Я Анастасия. Я Денис. Я Алина. Я Владислава. Я Руслана. Я переживаючи, ми постійно за все переживаємо, але намагаємося у всьому брати участь, як могли, так і здружувались. І тому я хочу побажати школі, щоб після того, як ми закінчимо її, до неї приходили все кращі і кращі учні, вона процвітала. Учні радували своїх вчителів, вчителі завжди були раді. Не было в них сумму. А школе, ну, в школе я хотела бы пожелать дальнейшего процветания, и чтобы такие звездочки, как мы, здесь находились в Италии, чтобы они радовали эту школу. И, наверное, каждому преподавателю какое-то, не знаю, счастье, чтобы его дети не расстраивали, потому как мы достаточно много чтили в школе. И пускай у всех будет побольше здоровья и сил, чтобы воспитывать будущее поколение нашу замену. В рідній школі я бажаю процвітання, більше гарних учнів, щоб вона завжди була краща в районі. Вчителям нашим велике спасибі хочу сказати, щоб ви завжди були здорові, щасливі. В рідній школі я бажаю побільше яскравих зірочок, які б підносили авторитет на рівні міста, району, навіть області. Щоб про спорт теж не забували, щоб перемагали команди наші у футболі, баскетболі, стритболі і інших фізичних дисциплінах. Ще хочу побажати школі. Ну, це процвітання, таких же класних учнів, як були ми, але мені здається, вже таких не буде. Таких класних учителів, вони у нас самі кращі. І терпіння, бо всі учні, бо учні бувають різні, і я пам'ятаю навіть, як ми їх доводили до сльоз багато вчителів, але вони нам все пробачали. Хочу побажати в школі процвітання творчих учнів, терпіння вчителям, щоб мали найкращі класи, навчалися гарні учні. Моє побажання школі, щоб тут розцвіталося, щоб було більше відмінників. Також своїй школі хочу побажати процвітання. Ці роки, які я, ці шкільні роки, які я провела в цій школі, це самі найкращі роки в моєму житті. Моя школа залишиться назавжди в моєму серці. Моє побажання школі, щоб вона була, ну, процвітала
нашим всім вчителям здоров'я, щастя. Я в школі запам'ятала багато чого цікавого. Але мої побажання для рідної школи – це натхнення, процвітання, а вчителя – мудрості та терпіння. Я можу побажати школі процвітання, щоб були такі випускники, як ми, щоб також ніяких негараздів в школі не було, все було добре, щоб вчительський колектив був також дружний. Ірині Юріївні бажаю щастя. Рідній школі бажаю успіху, здоров'я вчителям. Саме кращих, найкращих моментів, щоб вона завжди була на першому місці. Всі, які були змагання, всі перемагали. Радий, що я в цьому класі. Буду за ним дуже скучати. Мої побажання школі, щоб цей колектив був такий же дружний, як він був при мені. І взагалі все, щоб було добре. Процвітання цій школі. Мої побажання школі, щоб всі випускники були гарними, побільше гарних учнів, перемог на олімпіад. Гарних випускників, первокласників. Ну і все найкращого. Я хочу пожелать 5-й школе сохранить творческий коллектив учителей, всегда быть лучше во всем. Клас, вітаю тебе з закінченням останнього року. Бажаю, щоб бажаю всім однокласникам і однокласницям, щоб всі поступили туди, куди ви запланували. Бажаю всім любові, щастя і всього самого найкращого, щоб ваші мрії здійснялися. Мила школа, ти найкраща. Я Рудницька Владислава. Тебе ніколи не забуду і особливо пам'ятатиму рідних вчителів. Друзі, дорогі мої, ви йдете від мене, але я вам бажаю, щоб ніколи не забували своєї рідної школи. Повертайтеся до нас, у кожного з вас ми пам'ятаємо як особистість. Бажаю вам, щоб ваше зовнішнє незалежне оцінювання було успішним, щоб обраний шлях вам пройдений спортивним, щоб ви ніколи не були розчаровані обраною професією, щоб вона приносила вам лише радість. Бажаю вам, щоб над вами завжди було мирне небо. Бажаю вам, щоб ви ніколи не знали війни. Бажаю вам, щоб вас радували ваші діти. І коли ми через багато років зустрінемося, я порадувалась вашим успіхам, вашому цікавому, багатогранному житті.